Добрый день. Добрый день. Я пришла поменять, собачкам корм принесла поменять на какую-нибудь книжечку. Дякуємо. Можно, да? Вибирайте. В благодійному магазині «Дари добро» в наявності будь-яка література, зокрема і енциклопедії, дитячі, кулінарні книги, чимало і художньої літератури. Пані Валентина дуже любить читати. Жінка працює волонтером в цьому магазині вже 7 років. Розповідає, вдома тварин в неї немає, але вона завжди підгодовує безпритульних песиків і котів. Саме тому і вирішила взяти участь у цій акції. Сейчас собачек много голодненьких бегают. Надо охранять животных и надо их беречь, потому что они такие же живые, как и мы. Вот. И я считаю, что у каждого животного есть душа. Поэтому я пришла сюда на эту акцию, чтобы чем-то я могу помочь, хоть капельку. Пані Валентина розповідає, любить читати, наприклад, вірші та мистецьку літературу. Захоплюється книжками, написаними рідною мовою. В обмін на принесений корм вона обрала ось це видання. Я просто слышала про этого автора, но мне хотелось просто его как глубже понять, вот, и расширить свой кругозор, буду так говорить, потому что, что когда просто слышишь, а когда прочтешь, я не люблю читать вот эти книги по компьютеру, я люблю читать, листать страницы, вот тогда я лучше все это понимаю, и поэтому я вот таких авторов ищу. Я с точки, знаете, с какой точки зрения? С точки зрения, что я чему-то научусь. Вот. Чему-то мне эта книга подскажет. И автор тоже. Он называется «Золотой автор». Вот. Просто я о нем слышала, но не читала. До благодійного магазину «Дари добро» можна принести сухий корм для собак і котів, а також рагу, консерви і паштети для тварин. За таку допомогу тут будуть дуже вдячні. Зібраний корм згодом передадуть хвостатим з притулку «Дай лапу, друг». Розмір не має значення. Можливо, це буде маленька пачечка, можливо, велика, та можуть поміняти на будь-яку книжку, яку виберуть. Ми зараз допомагаємо приюту «Дай лапу, друг». Ось. Людям дуже подобається ця акція. І будь-яку книжку на будь-який смак можуть вибрати. Ми вже назбирали багато кількість корму. Я думаю, животним буде приємно. От, і ми робимо добру справу. Окрім цього, в благодійному магазині «Дари добро» з початку серпня проводиться ще одна акція «Збери портфель до школи». В крамниці очікують на тих, хто готовий допомогти у зборі того, що знадобиться школярам. Зібране передадуть багатодітним сім'ям і родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також тут приділяють увагу і вимушеним переселенцям. Аби отримати допомогу, необхідно прийти з документом, що підтверджує статус ВПО, і безплатно обрати собі в спеціальному відділі магазину необхідний, наприклад, одяг і взуття. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Маю руки, маю ноги.